незважаючи на революцію гідності та війну за незалежність, цілі регіони і сфери суспільного життя залишаються русифікованими. Це порушує права громадян, загрожує національній безпеці та територіальній цілісності держави. Ухвалені законопроекти забезпечать знання і застосування державної мови посадовцями та надавачами послуг, іспит з української мови для набуття громадянства, не менше 90% української мови на загальнонаціональних каналах, не менше 50% назв газет і журналів, те саме стосується книжок в книгарнях і видавництвах, україномовного освіту, курси української для дорослих, українські версії сайтів, органів влади, інтернет-магазинів, медіа, україномовні інтерфейси програм мобільних застосунків, україномовну рекламу, вивіски. Закон не втручається в сферу приватного спілкування релігійних обрядів, не обмежує права корінних народів національних меншин, водночас дозволяє отримати сервіс іншою мовою за згодою сторін, забезпечує можливості для широкого застосування мов Європейського Союзу в різних галузях суспільного життя. Законопроект підтримали Міністерство культури, Міністерство освіти і науки, Міністерство молоді і спорту, експертна група з питань мовної політики при Кабінеті міністрів, вчені ради провідних українських університетів, громадські організації, діячі культури. Українська мова – ключ до збереження української державності, елемент нашої самоідентифікації та запорука єдності країни. Консолідація всіх проукраїнських сил навколо цього законопроекту – один з найбільших і найважливіших тестів на патріотизм і державотворення, які коли-небудь стояли перед українським парламентом. Відкритим ворогом законопроекту є проросійські сили, проте найбільш небезпечним є байдужі політики та громадяни. В умовах російської агресії українська мова не лише спосіб спілкування, а й важливий елемент національної безпеки і оборони. Ухвалення законопроекту 5670 на часі. Коаліція реакційного пакету реформ закликає парламент підтримати законопроект 5670-д в цілому в редакції, підготовленій Комітетом Верховної Ради України з питань культури і духовності. Дякую.